біленька хаточка. Сидить, неначе досі, сивий дід. Коло хатиночки і бавить хороше, кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселе, сміючись мати. Цілує діда і дитя аж тричі, весело цілує, прийма на руки і готує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха, промовить нишку, де ж то лихо, печаліть, де вороги. І нищечко старий читає, перехрестившись, очі наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почив сивий хвилин.